Русинська бесіда у Майнкрафтові. Айбо серйозно, тепер си можете сю бавку включити по-нашому. Бавка із многомільйоновою аудиторією офіціально дала русинське тлумачення інтерфейса 26 октября. Ну та що, беремо чекан, фейсу, ідемо копати баню, не? 12 кожів у мене є. Можу себе цику броню вчинити, ще в ній обстане 4, а зато ті 4 можу вчинитися ще боти, якраз файно. Сяк, та й сяк. То вже в мене тут і топанки, і сведер. То вже мало май бронірований такий, вже у мене є. Сама ідея потовмачити бавку по-нашому безумно не є нова. А чи й кожен із вас дітваком собі думав, що йой, як би було файно там у Counter-Strike дати карту нашої школи, а вать, йой, як би було файно там Герої треті, наприклад, по-нашому, був би там фраз та й архіфраз замість тих чортів їхніх, не? Айбо сесе не фіглі. Тепер ваша дитина, а вать даже не дуже дитина, може собі включити свою улюблену бавку по-нашому. Путь до цього, ясне діло, не був легкий. Юрко Капац, основний товмач проєкта, наприклад, пише на вебові слідуюче. Проєкт товмачення достигав довго, хоч і міг бути реалізований ще у 2019 році, якось ми перший раз пробували уйти на контакти з розробниками бавки. Тодішня проба ся обстала проігноровану, за щось ми низько і раді, бо ситуація з деякою літературною нормою підкарпатського уснацького язика тоді була ще май запутана і неєднотна. Хоч і низько в цілому ся не он сильно поміняла, айбо мало зрушила з міста. Чом іпен Майнкрафт? Майнкрафтом дітваком деякий час бавив і сам, айбо пакимся того лишив. Доста довгом за ту бавку ніч не чув, аж пак коїм був на навщиві у файти, там увидів ж менші Майнкрафт фурт бавлять, сидять у тому цілими днями. Тодим порозумів, що ся бавка з нами навхтема, міня цілим челядь, котра і бавить. Іпен тодим си подумав, що як файно би було, кіть би наша челядь дерева рубала фейсов, а не топором, а вать сокиров, скурта коби то та бавка була по-нашому, а діти бавленням так і привикали до нашій бесіді та й заінтересовувалися ньому. Ну, а в мене був ще адикий сяточний стрім на твічові, десь ми разом із позирачами прониковували ось, ба що там такого інтересного. Ви все видите? Кий фраз. То нормально, що нас якое? Поциргано, я не киде. Там желізо! Там желізо! Ну я ся дуже був у висоти. Так, треба запомнити, ось де се. Я се так затемлю, ось се так і коло села. Добрий день! Слава Ісусу Христу! У мене тільки не є. Добрий день! Лично я си думав, і це дуже файний спосіб, як по-новому епно схоснувати нашу бесіду, убою було місто у модерному світові. Бо низько, знаєте, все так фунгує, маймолоді люди премного часу сидять у тих своїх комп'ютерах, телефонах, та й пораз за день більше приказують там, який усно. Так і ви направду хочете, аби ваші діти знали нашу бесіду, та буде не дуже раціонально їх пробувати від того комп'ютера водорвати, кіть май легко буде просто взяти тут у нашу бесіду та тот комп'ютер покласти. Не? Ну та що, красно вам дякую, не ганьбімся свого, будьте здорові!